Пані Мар'яна самостійно виховує 3 дітей. Із 2014 року вони з чоловіком розлучені. А з цього моменту він і почав ухилятися від виконання батьківських обов'язків, зокрема від сплати алімантів. Мій колишній чоловік заборгував велику суму. І звернень до всіх міністрів юстиції, національної поліції, прокуратур Ужгорода, міста Сваляво ніякого рішення не дало. За 9 років жінка зібрала вже цілі гори документів, обійшла усі можливі інстанції у пошуках справедливості і вирішення цього питання. Адже сума боргу із кожним днем зростає, а боржник сплачувати кошти не має наміру. Платив якісь певні суми, 200-300 гривень, щоб кримінальну справу йому не порушували. Було присуджено йому того року, 20-го року, було присуджено 200 годин. Який він відпрацював, який Полянська сільська рада мені перерахувала через виконавчу службу, там 2,5 тисячі гривень і пак ще 1400 гривень. За словами пані Мар'яни, чоловік офіційно не працевлаштований. Однак він отримує доходи з підприємницької діяльності, адже займається бджолярством. Виконавча служба звернулася до суду, знову призначили йому 110 годин. То було січень місяць 2021 року. Але по нинішній день ніяких не коштів я не отримувала. Відпрацював він ці години, не відпрацював. Два рази цього року він відправив мені по 900 гривень, щоб просто я так зрозуміла, щоб кримінальну справу ту не порушували. Крім цього, при розлученні подружжя не поділило майно. Отримати свою законну частину спільно нажитого майна жінка теж не змогла. Бачите, скільки в мене документів тільки по цій справі. Це всі документи. Ну, і ми тепер відносно теж направили звернутися, раз він має вулики у різні інстанції, щоб перевірити, як це так людина там має і він нелегально займається. Не сплачує ні податки, нічого. Ну, та як це так? Куди ж дивляться? Чи він їх підсоложує тим медом, чи як, що не реагують? У жінки накопичилося достатньо претензій до виконавчої служби та правоохоронних органів, адже за весь цей час боржника так і не притягнули до відповідальності та не вчинили жодних дій, які б спонукали його до сплати коштів. В даному випадку виконавець має достатньо активні важелі впливу. Перш за все, своєю мотивованою постановою він має право застосувати обмежені дії до боржника, якщо заборгованість більше 4 місяців сплати аліментів. Зокрема, це обмеження у праві керування транспортним засобом, у праві полювання, у праві виїзду за межі митної території України та інші повноваження. Якщо є заборгованість більше 6 місяців, то в такому випадку виконавець має право скласти протокол за статтею 183 значком 1 Кодексу України про адмінправопорушення, направити в суд, і суд відповідно притягує особу до відповідальності. Виконавець має право своєю постановою накласти штраф у межах 50% від вартості боргу по аліменту, якщо є заборгованість більше 3 років. Наразі сума боргу становить 271 тисячу 405 гривень. Проте як змусити чоловіка сплатити борг, жінка не уявляє. Замкнуте коло безвідповідальності поповнюють усе нові дієві особи. Проте у вирішенні проблеми це ніяк не сприяє. Варто сподіватися, чоловік візьме на себе відповідальність і буде допомагати жінці у забезпеченні усім необхідним їхніх спільних дітей. Адже що б не сталося між дорослими, діти ні в чому не винні і мають отримувати любов та турботу від обох своїх батьків.